земля моя. Земля моя, земля найкраща в світі, я твій маленький, тонкий пагінець. Без тебе я ніде не зможу жити, для мене ти і ненька, і мудрець. Земля моя, мій милий, рідний краю, тебе я тільки-тільки пізнаю, твою красу всім серденьком бираю і хочу знати історію твою. Я хочу знати витоки джерела і рідну мову, щирості слова, бо ще жива культура, ще не вмерла, бо Україна вічна і жива. Земля моя, земля найкраща в світі, ось тут моє коріння і рідня, бо тут мого дитинства сонце світить, я тут росту і тут живу щодня. Земля моя, прекрасна Україно, твоєю піснею я серденько живлю. Для мене ти і вічна, і єдина, і я тебе всім серденьком люблю.